Слава Ісусу Христу! Дорогі наші глядачі, в ефірі живе інтерв'ю на живому телебаченні. І я ведучий отець Іван Вихор. Сьогодні у нашій студії справді незвичайний гість, який подолав понад 17 тисяч кілометрів. Хочеться вірити, що заради нашого інтерв'ю і ми себе так тішимо, але про це ми розпитаємо його особисто. Отож, у нашій студії сьогодні. Владика Микола Бичок, який є єпископом єпархії святих Верховних Апостолів Петра і Павла, із осідком у місті Мельбурн для українців, які проживають і знаходяться в Австралії, в Новій Зеландії та в Океанії. Владико, вітаємо вас у нашій студії. Справді, надзвичайно раді сьогодні бачити вас не просто десь на фотографіях або на екрані наших смартфонів чи телефонів, але уживу. Дуже раді вас бачити сьогодні. І перше питання, очевидно, що стосується вашої дороги, адже ви подолали понад тисяч кілометрів. І сьогодні багато хто з людей мають сумніви, чи їхати в Україну багатьом е, людям з-за кордону їхні уряди не рекомендують взагалі відвідувати нашу державу з міркувань безпеки. З якими думками з якими переживаннями ви поверталися на свою рідну землю? Я повертався на рідну землю, перш за все, з великою надією і любов'ю до рідної землі, оскільки три роки назад саме із міста Борисполя, що тоді аеропорт був відкритий. Я відлітав до Австралії. Це був час локдауну. Аеропорт практично пустий був, рівно ж, як і самі літаки, не були переповнені. І сьогодні, коли вже минуло три роки, і дуже багато помінялося не тільки в самому місті Києві, а взагалі загалом в цілій Україні, оскільки є збройна агресія Російської Федерації вже понад два роки, два з половиною роки. Так що для мене, як єпископа, було важливим перш за все на свої очі побачити, що тут відбувається, подивитися людям в вічі, підтримати їх, дати їм якусь надію. Але й також запевнити їх, що Австралія, Нова Зеландія, Океанія вона є також поруч разом із ними. Наша церква є поруч, але зокрема також ці дві держави. Вони дуже багато включаються в допомогу Україні рівно ж як в допомогу нашому війську. На свято Вознесіння Господнього. Ви мали божественну літургію в гардізонному храмі. Знову ж таки святих апостолів Петра і Павла у місті Львові. І це був такий, мабуть, перший, перша подія, яку можна було спостерігати у новинах щодо вашого приїзду. Але після цього було ще доволі багато подій. Де ви встигли побувати в Україні впродовж цього часу? В гарнізонному храмі це практично був другий день після того, як я прилетів до Варшави і потім вже приїхав до Львова. Дуже змішані такі відчуття були в гарнізонному храмі, оскільки, як ви знаєте, гарнізонний храм це й особливе місце, зокрема, де останній путь відпроваджують наших військових, де також благословляють тих військових, які їдуть обороняти нашу країну. Саме на цій службі Божій, зокрема, коли я промовляв Слово Боже, ділився Словом Божим із людьми в свято Вознесення. Коли я дивився в людські очі, справді видно, що є якесь знеохочення, є якісь рани, але рівно ж є якийсь знак надії, тобто, що ми не переможні, що ми покладаємося не тільки на себе, на свої людські сили. Ми покладаємося все-таки на Господа Бога, який, звісно, подає і подасть нам руку допомоги, але й також руку перемоги. Впродовж цього часу, ось вже практично десь біля двох тижнів, як я є в Україні. Мені вдалося відвідати тут на Київщині, зокрема, ці три відомі міста: Бучу, Ірпінь, Гостомель. На свої очі побачити ці рани війни, побачити ці доми, які згорені, машини, воно по сьогодні ще стоїть. Побачити цей міст. Який облетів всі мас-медіа світу, як наші люди втікали, як сотні автомобілів стояли, оскільки вони не могли проїхати, люди залишали ці автомобілі. І навіть по сьогодні під тим мостом є ще один автомобіль. Так я розумію, що це вже буде пам'ятка, цей міст зроблять так, щоб увіковічнити те, що відбулося в перших днях війни. Звісно, ми також відвідали в місті Ірпінь Цвинтар, де дуже багато наших героїв поховані. Ми відвідали в місті Бучі це місце, де були розстріляні декілька наших людей біля цього пункту російського війська, які окупували власне, ту частину міста. І після того ми поїхали на схід нашої країни. В першу чергу я поїхав на північні сторони нашої країни до Славутича, угу. де мав особливу таку зустріч з отцем Юрієм Логазою, військовим капеланом, який також е, був таким могутнім воїном, е, був готовий навіть віддати своє життя, незважаючи на те, що має дружину. На той час мав двох дітей, і третя дитина була вже в дорозі. І всі також світові мас-медіа облетіла та новина, як його дружина Ірина народжувала без світла, як він інколи, наражаючи себе на небезпеку, мусів шукати шляхи, щоб повернутися також до свого місця служіння в Славутичі. На другий день ми з уцем Юрієм відслужившись ту літургію, мали можливість поїхати також до міста Чернігова, відвідати. Ці місця, зокрема з яких сторін заходили російське військо, але й також побачити ті великі руйнації. І пам'ятаю, як сьогодні, що коли ми підійшли до цього будинку, який був зруйнований цими кабами, пілоти скидали, і ми зустріли одного чоловіка, який жив в тому будинку, який приїхав з Вінниці. І так дивиться на цей будинок і каже, ми навіть не можемо зайти в цей будинок, нас не допускають, тому що він повністю опечатаний. І він приїхав спеціально з Вінниці і щось його тяне. Це його рідний дім. І це таке якесь відчуття, все-таки він там прожив не знаю, скільки десятків років. Хоч його надали, цей певний прихисток у Вінниці, але все одно його тяне до його рідного дому. Ми також побачили працю наших отців, редимтуристів, також сестер редимтуристок. Ми відвідали це село, де дуже багато було руйнацій. Але в той час, коли місто Чернігів практично було, можемо сказати, в окупації на підступах до міста Чернігова, наші отці робили прості речі: треба було привезти воду, вони привозили воду людям. Треба було якусь. Іншу допомогу подати. Вони справді були такими ангелами для людей. І люди побачили зовсім інше обличчя церкви, що не тільки церква десь в закритому приміщенні, в церкві, зокрема, але що церква також виходить назовні, і, зокрема в таких обставинах, де коли навіть наражаючи себе на смерть, оці робили все, щоб людям допомогти, щоб бути цим обличчям милосердного батька. Завоювавши цю певну якусь довіру, вони зараз е, збудували невеличку церковцю, мають вже певне число вірних, е, які збираються, які разом моляться, які разом також волонтерять. Е, і це те, що збудоване, можна сказати, на війні, угу. щось, е, що робиться добре е, після того, як е, російська армія покинула саме ті північні терени. Нашої країни. Після того ми поїхали на Харківщину, зокрема, відслужили в храмі Святого Миколая Чудотворця Божесну літургію в підземному храмі. І після того ми бачили, що вже дуже багато людей, декілька десятків, може навіть декілька сотень, чекали перед вхідною брамою на територію храму, оскільки. Цей храм він став таким е, пунктом незламності, можемо сказати, але й водночас таким пунктом, де люди можуть прийти і отримати не тільки продукти, а все. Е, я говорив за підземний храм, але цей реальний храм він став таким місцем зберігання. Е, і там і всякі продукти є. І Ліки, і якесь дитяче харчування, і памперси. Чого нема, так стоять це рештування, і навіть на рештуваннях дуже багато різних речей зберігається, і одяг, і все. Потім ми вийшли із храму, пішли також до цієї канцелярії, яка будується, єпархіальне управління. І там ця сама історія. Деякі люди трудяться, як мурашки, щось перебирають, якісь сітки плетуть. Справді дуже активне життя, і Владика Василь він таким став, знаєте, справді духовним батьком, яким ці люди ну, зараз гордяться. Угу. Можливо, до часу війни якось наша церква не була настільки відкрита, а в часі війни вона показала зовсім інше обличчя і практично на цей район Салтівки, оскільки церква знаходиться в південній Салтівці, а Північна Салтівка, як ми знаємо. Справді дуже багато різних руйнувань. І це для мене було дуже важливо поїхати саме на північну Салтівку, побачити на свої очі. Що... До речі, ми маємо дуже хороше відео, адже про цей ваш візит до Харківщину нам стало більше набагато більше відомо, ніж про інші візити. Тому я запрошую вас разом із нами і з нашими глядачами переглянути цей короткий відеокліп. Владика Миколай Бичок відвідав Харківщину разом з екзархом Харківським Василієм Тучапцем. Вони оглянули місто, яке щодня обстрілюють окупанти. Єпископ Мельборнський побував біля зруйнованих росіянами помешкань українців. От жили люди, веселилися, зустрічалися, і з того всього залишилося декілька зимок, ніхто не встигли взяти. Владика Миколая Бичок поспілкувався з мешканцями Вовчанська, які були змушені втікати з-під російських обстрілів. Ви там збираєте гроші, щоб замовчать багато людей. Зараз, а дивіться, вовчанським відновив без проблем. Тільки щоб москаля вигнати, знаєте. Москаля да. вигнати тут. Хочуть багато ви щодо у вас стане. Чити дітям, а не багато людей. Єпископ взяв участь у черговій зустрічі в межах програми стілення громад, які організовує Патріарша Фундація. Мудра справа цього разу вона відбувається в церконах, що поблизу Харкова. Повторяйте, казав про глобальність Української Гитолицької церкви. Ми є багато де сьогодні. Привіз до вас такого одного гостя, мого одного товариша. Він до вас приїхав 17 тисяч кілометрів. Згадайте, де це є? Саме до Харкова. Ну, дохар по 18. 18! Нас просто не погибше. 18! Канада. Канада. Ну, близько. Австралії. Австралія. В мене є одні. Австралія, тобто як країна, вона є з Україною, і вони, знаєте, дуже сильно стоїть в обороні інтересів України. Вона заладяється саме. Простий переклад. Бо Нова Зеландія це два острови північний і південний. На південному острові, коли їдеш автомобілем, а це відстань далі, це вже десь 20 тисяч кілометрів. І ти зустрічаєш кожних 30-50 кілометрів український прапор. Вони так висять на дорозі і так три краплі крові. У межах свого візиту в Україну владика відвідав низку міст в різних регіонах, щоб доторкнутися до воєнних ран українців. Справді, дуже чуттєвий цей момент відео, де ви переглядаєте фото на звалищі? Таких звалищ зараз в Україні на руїнах чи життя є насправді надзвичайно багато. І сьогодні ми задаємося, мабуть, запитанням, чому так сталося? Звідки така ненависть до українців, звідки таке бажання справді винищувати людське життя. Але хотілося б і вас запитатися, які емоції ви відчували тоді, коли... Перебували на цьому місці руйнування, завданих російською агресією. Це були дуже такі тяжкі емоції, оскільки ця ракета вона могла прилетіти будь-де. Не тільки на тому місці, де ми відвідували Північна Салтівка, Харківщина Харків. Але це могло статися в будь-якій іншій локації в Україні, оскільки ми дуже добре знаємо, що Ракети і шахеди, вони літають всюди. І що таке болісне, що ти дивишся? Є бібліотека, по сьогодні стоїть. Є ті книжки, які люди читали, якою мовою вони це читали. Ти бачиш якісь банки там на іншому поверсі, ти бачиш кухню, ти бачиш холодильник. Ти бачиш, що це було. Місце таким затишком для тих людей, куди вони завжди з радістю верталися, оскільки це були їхні домівки. І в одну мить це все зруйноване. Не тільки це, а зруйноване людські долі, тому що дуже багато людей із Харківщини, зокрема з північної Салтівки, а це район близько півмільйона людей. Вони змушені були покинути свої рідні землі і просто втікати звітам. Щоб не наражати своє життя на небезпеку та й, зрештою, своїх рідних дітей, зокрема, щоб врятувати людське життя. Оскільки людське життя найцінніше. І ці будинки, звісно, вдасться відбудувати в свій час, коли настане цей справедливий мир. Проте людське життя, на жаль, неможливо повернути. І після північної Салтівки нам також вдалося поїхати до епіцентру зруйнованого. Де, зокрема, двоє парафіян нашого храму Святого Миколая Чудотворця загинули там. І це був такий, знаєте, наш обов'язок поїхати і помолитися за них. Коли ми підходили до цього такого, знаєте, монументу, який люди самі зробили де є цей електричний стовп, дуже багато дитячих іграшок, фотографії тих осіб, які там загинули, ми побачили п'ять, я думаю, хлопців і одна дівчинка віку десь 8-10 років. І ми почали з ними розмовляти. Вони футболісти. Незважаючи на те, що ракети літають, людське життя продовжується, і дитяче життя продовжується. Отож, звісно, ми з ними трошки порозмовляли про футбол. І вони пішли далі своєю дорогою займатися своїми дитячими справами. Ми покрокували далі до цієї школи, яка була також зруйнована, якщо пам'ятаєте той ролик, де випускники танцювали це власне біля тієї школи. І пізніше ми також поїхали в центр міста е, біля оперного театру. І, власне, випускники знову ж таки збиралися, оскільки це ті випускні балі, бали, дуже багато молодих хлопців, дівчат, нарядно вдягнуті, незважаючи на те, що це постійно супроводжувалося е, таким звуком сирен угу. і такими глухими е, звуками, е, які. Е, це вже тяжко сказати, чи наші хлопці стріляли, чи росіяни стріляли, але постійно така колонада тих звуків, чи ми молилися в церкві, чи коли ми відвідували це славне село Циркуни, яке також стало великим натхненням для мене. Я саме люблю такі маленькі села, прості люди. Проте в них цієї надії на перемогу більше, ніж в нас, тому що це молоді хлопці, дівчата. Які хочуть також бути задіяні в будь-який спосіб, незважаючи, який сценарій буде далі в їхньому селі циркуни і також в Харкові. Саме тому цей проект «Сцілення громад, який очолює наш патріарший економ, отець Любомир Яворський. Я справді вдячний йому, що я міг на свої очі побачити тих людей, з ними поспілкуватися, зрештою, отримати навіть подарунок. Е, від них вони мені подарували е, такий е, солодке, на ньому намальовано я такий е, знак сердечка-червоний. Люблю циркуни. І <гум> я їм обіцяв, що я візьму цей пряник, е, оскільки я лечу назад до Сіднею, що я зроблю. Е, на фоні синейської опери цей з тим пряником циркуни, вони мене запевнили, що він місяць може почекати. В такий знак навіть здається, простий, але показати, що вони не є самі. Звісно, з нами є Бог, але з нами також є різні держави світу, і, зокрема, ця далека країна Австралія. В такий спосіб, я, як єпископ, хочу також додати їм якоїсь наснаги. Віри і надії, що вони не є покинуті, вони не є одні. Угу. Справді, ви з однієї сторони окреслили ту реальність, в якій ми зараз перебуваємо. З однієї сторони, ми маємо ці жахливі руйнування, втрати, смерті людей. А з іншої сторони, життя продовжується, і діти прагнуть справді е, веселитися діти справді прагнуть грати у футбол, випускники прагнуть провести. Випускні бали і таким чином, щоб їх запам'ятати на все своє життя. Яким є місце служителя церкви, священика, єпископа у цьому контексті подій? Що насамперед він повинен доносити людям, яким чином він справді повинен з ними будувати взаємодію? Те, що варто зауважити, що е, це повномасштабне вторгнення воно поклало відбиток на кожного із нас. Ми, як Синод Української герокатолицької церкви, вже декілька минулих синодів розпрацьовуємо цю певну стратегію лікування ран війни. Кожен із нас в свій спосіб є зранений, але ми можемо знову ж таки виходити із тих зранень тільки в спільноті людей. Саме тому дуже є важливо для пастиря, для священника бути близько людей. Так, деколи наражаючи себе навіть на певну небезпеку смерті. Коли ти дивишся навіть, знаєте, в Харкові, ми були в цей день, так, ми чули дуже багато тих різних вибухів, десь далі, а на другий день прилетіла ракета, там, де ми їздили. І знову ж таки загинуло декілька людей, близько 50 є поранені. Але в такий спосіб, коли священник залишається на місці свого служіння, це є знаком великої надії і знаком великої підтримки для тих людей, тому що тоді люди бачать в тому священника священнику якесь обличчя милосердного батька, милосердного Бога, який не покидає їх, який є разом із ними. І, зрештою, так як я вже й сказав, наша церква на тих, зокрема, східних теренах, вона зовсім по-іншому показала якесь своє обличчя. Зокрема, в соціальному служінні багато людей відкрили через таке соціальне служіння Бога. Багато людей навернулися, багато людей охрестилися, багато людей все таки бачать майбутнє в тому духовному житті, саме в нашій церкві. Багато людей потягнуті цим прикладом. Вони також починають волонтерити, вони також починають долучатися до цих якихось добрих ініціатив. І саме тому цей образ доброго священника, доброго пастиря, ми сьогодні, власне, в Євангелії читали про доброго пастиря, який залишає 99, іде шукати цю одну, яка заблудилась. Але в Євангелії що написано? Коли він віднаходить цю одну, що заблудилась, яка є його радість? Він радіє, він має величезну радість, тому що він віднайшов те, що заблудилось? Саме тому. Навіть побажання нашим отцям це не тільки стосується тих прифронтових зон, так прифронтові зони вони під найбільшою небезпекою, але всіх наших священнослужителів, щоб пам'ятати, що люди потребують вас, а ви потребуєте людей. Пригадується мені в цьому контексті справді дещо давніша наша розмова з вами, яка мене вразила тим, що ви сказали, що навіть в далекій Австралії люди є зранені війною, навіть люди, які не мають жодного відношення до України. І в цьому контексті хотілося запитати наступну річ. Спостерігаючи за вашою діяльністю саме в Австралії, впродовж останніх років ви маєте можливість брати участь у засіданнях єпископської конференції Австралії, і на початках війни ви запрошували. Єпископів, австралійських саме єпископів, відвідати Україну. Згодом вони зрештою, з вашого натхнення, її таки відвідали. Після цього повернулися, і в останньому, здається, або передостанньому зверненні до них ви говорили про те, дякували їм за те, що вони справді приїхали в Україну і побачили все на власні очі. Чому є так важливо доторкатися? До зранень війни і бачити все на власні очі. Адже це також накладає певний відбиток на нас, і це також може призвести до певного зранення нас самих. Ми живемо в світі цифрових технологій, який нам допомагає, все-таки не їдучи в ту чи іншу країну, побачити, скажімо, через екран, що відбувається. Але екран тобі ніколи не передасть емоцій. Я це навіть говорю по собі. Так, я слідкую за тими подіями. Я є в курсі подій, що відбувається в Україні. Проте це зовсім інше, коли ти можеш от, діткнути, взяти цю фотографію, побачити на свої очі тут дитячий одяг, тут якісь людські речі, побачити ці жахливі наслідки війни. І це дуже було важливе, власне, для наших єпископів. Які не боялися, мушу сказати, вони не боялися, тому що з тої делегації були навіть єпископи, які в свій час відвідували Ірак, угу. тобто, які вже бачили війну на свої очі, і їм дуже було важливо приїхати також сюди, подивитися на те, що наробив ворог, але й також діткнутися до людей. І те, що їм найбільше, я думаю, запам'яталося, коли вони мали цю особливу нагоду бути присутніми на похороні військового у гарнізонному храмі в місті Львові, і також архієпископ Мельборна, Піте Коменсолі, він також промовив слово, таке співчуття, що Австралія з вами. І це було, вони могли нічого не говорити, але те, що вже знали. Ця жінка цього вбитого солдата, також його діти. Хтось про них пам'ятає, де та Австралія? Тут єпископи стоять і також оплакують, оплакують їхнього, їхнього тата, чоловіка. Вони є поруч. Саме тому це справді є дуже важливо для мене, зокрема, як українця. Це моя рідна земля. Я їхав. З великою радістю, тому що я повертався до рідної землі. Так, ця рідна, рідна земля, вона є зранена, вона є залита кров'ю, але вона є нескорена, вона бореться, вона докладає зусиль. Так, не все є легко, є дуже тяжко. Люди звикають до війни. Те, що я спостерігаю, сирени звучать, люди живуть своїм життям. І ти не знаєш, можливо, зараз сюди щось прилетить. Це також люди звикають до війни, і це є найгірше. Те, що я побачив, зокрема в Харківщині на прикладі тих маленьких хлопців і дівчаток, які сирена звучать, вони собі займаються своїми речами. І це деколи серце болить, тому що потрібно подбати також про себе, про своє життя. Потрібно також розуміти, що це реальна війна. І ці ракети і шахеди вони просто прилітають всюди, в будь-який куточок нашої країни. Ми вже поступово так перенеслися до Австралії, і очевидно, що наступне питання буде стосуватися саме цього континенту, цієї країни. Яким чином сприймається війна сьогодні в Австралії? Адже з однієї сторони, ми чуємо дуже і дуже багато інформації про те, як російська пропаганда впливає на ті чи інші країни. З іншої сторони, ми чуємо про те, як ті чи інші країни втомлюються від цієї війни і десь неохочуються у підтримці українців. Як це виглядає в Австралії? В Австралії, зокрема, наш президент він є величезний герой. Всі просто захоплені. Всі українці, це також свого роду герої, оскільки вони не скорені. Вони воюють, незважаючи на те, що ми всі пам'ятаємо, що прогнози були три дні, максимум тиждень. Ми тут в Києві пам'ятаємо, хто залишився із послів. Це практично нунці, представник папи і амбасадор Польщі, наскільки я розумію. Угу. Всі інші поїхали, тобто всі інші не вірили в Україну. Але завдяки, знаєте, такому малому грону Господь робить чудо. Ми воюємо понад два з половиною роки. Так, ми несемо величезні жертви, але в погляді Австралії, Нової Зеландії, всі люди, які тут є, вони є великі герої. Всі люди подивляють нас цю жагу до, до незалежності, жагу того життя, тому що. Ми сьогодні цінуємо життя зовсім по-іншому, ніж ми це цінували до війни. Це, чого австралійці і новозеландці, можливо, мають навчитися саме від українців, цінувати цю хвилину е, сьогоднішній день. Тому що цей сьогоднішній день ми можемо прожити в останнє. Е, також, е, Австралія і Нова Зеландія, е, наші вірні, вони долучаються в Зокрема, в такий спосіб якихось акцій, мітингів, щоб Австралії, австралійці і також новозеландці не забули, що війна все-таки ще триває. Такий простий приклад: в Канбері, столиця Австралії. Наші люди, це вірні нашої церкви, також православної церкви, кожної суботи вони збираються біля російського посольства і саме їм пригадують про їхні злочини кожної суботи, скільки би там тих людей не було. Декілька десятків вони збираються і вони пригадують про ті злочини. А там також дорога є. австралійці переїжджають і вони бачать ці мітинги. Вони бачать, що є ще війна. Ця сама ситуація є в Сіднеї, де кожного, якщо я не помиляюся, кожної неділі в центрі міста збираються наші люди і також пригадують про те, що війна ще триває. Також і в інших частинах. Австралії люди роблять все можливе і неможливе, щоб якось полегшити ті страждання і рани війни в будь-який спосіб. Це не тільки гуманітарна допомога, це також і військова допомога. Це відправляють і також контейнери звітам. Все, що можемо зробити, але й також на такому державному рівні маємо добрих людей, які завжди є тим голосом України чи в парламенті. Чи також серед тих можновладців Австралії, зокрема, і навіть верховні депутати з України приїжджали вже і до Австралії, також до Нової Зеландії. Тобто Україна, вона є завжди. Стараємося, щоб не забувалося, що в Україні також триває війна, зокрема після цього, що зараз є діється на святій землі, де Україна ніби так до певної міри відійшла на другий план. Але все одно про Україну пам'ятають, про Україну по сьогоднішній день завжди в новинах, зокрема, як десь прилітає Україна, завжди є в топі. Угу, угу. Ви згадали справді про громадські організації, про владу, представників влади, як зі сторони Австралії, так і України. А яким чином церква намагається підтримувати ці мітинги, протести українців, а також яким чином вона підтримує українців тут в Україні? Церква старається разом із українською громадою, яка представлена в кожному штаті Австралії, разом крокувати цією дорогою і разом бути такими амбасадорами України в Австралії. Зокрема, зараз ми дуже багато маємо певних викликів, оскільки до Австралії за цей час збройної агресії Російської Федерації. Прилетіло близько 12 тисяч людей, згідно останніх даних 6 тисяч вже від'їхали, тому що не є легко. Це практично одинокі матері зі своїми дітьми, де батьки тих дітей чи чоловіки вони залишилися в Україні з іншої сторони, це величезні відстані. Це не є Польща, Німеччина, навіть Америка, Канада це, це в два рази з половиною більше. І це стало таким певним шоком, потрясінням для тих людей, оскільки вони мали цю гуманітарну візу, але вони не могли покидати Австралію. Тобто, якщо ти покидаєш Австралію, ти автоматично втрачаєш ту гуманітарну візу. Зараз ми маємо певні виклики, щоб тим людям допомогти, бо закінчується ця гуманітарна віза вже в 25-му році. Ось практично перед моїм летом до України. Ми також збиралися разом із цими громадськими організаціями. Робили таке спільне звернення до уряду, щоб все-таки тим людям, які хочуть залишитися, щоб їм допомогти в цьому, оскільки від візи все залежить. Це не тільки праця, це також діти в школах, в садочках, це практично все. Десь хочеш щось чимось займатися, тобто який в тебе візовий статус. Це є з тієї сторони щодо лікування ран війни. Не одна зустріч була вже із архієпископом Мельбурна Пітером Коменсолі, також із архієпископом Сіднею Ентоні Фіша, де ми разом в колаборації стараємося допомогти нашим людям. В кожній дієцезії наші єпископи подають свою руку допомоги, зокрема. Щодо шкільництва, оскільки освіта є платна, тобто ми стараємося, щоб нашим дітям в такій безоплатній формі допомогти. Деякі єпископи навіть дали житло для того, щоб наші люди могли жити. Також деякі єпископи навіть допомогли нашим людям в працевлаштуванні, оскільки католицька церква в Австралії вона рахується таким. Другим великим роботодавцем після самої держави Австралії, звісно, вони можуть дуже багато допомогти, і ми стараємося якось в колаборації із ремокатолицькими єпископами, які справді для мене стали такою родиною. Завдяки ним я можу дуже багато послужити Україні, завдяки, зокрема, тому візиту, який відбувся, вони стали вже такими амбасадорами серед. Своєї конференції в Австралії, оскільки вони також давали звіт, що вони побачили, які їхні відчуття, на що звернути увагу іншим єпископам. Та й зрештою, я готовий вже навіть маю десятьох десь єпископів на другу подорож. Тільки, власне, от ці вже наші питання в'їзду-виїзду до нашої країни, це є той такий чинник, який мене можливо зупиняє. Але дуже багато робиться, і можна ще набагато більше зробити. Справді, і єпископи є відкриті, і сама держава Австралія також є відкрита для цього. Мабуть, в цьому контексті також важливо згадати і про вашу співпрацю з Патріаршою фундацією Мудра справа. Як виглядає ця співпраця? Яким чином далекий Мельбурн допомагає географічно далекому Києву? Ця співпраця виглядає в цьому, що саме практично на початку війни на єпископській конференції Австралі австралійських єпископів, яка відбувається постійно в Сіднеї, в Монастирі сестер неподалік власне від Сіднейської опери. І була така пропозиція від мене, щоб якось долучитися напередодні різдва до цієї такої різдвяної збірки. Пам'ятаючи людей в Україні, зокрема в тих прифронтових зонах, які втратили все. І ця, здається, пачка тих продуктів, вона має велике значення. І з цієї пачки, від цієї пачки залежить людське життя, вони можуть прожити один тиждень. І це справді такий як милосердний самарянин. Ми можемо послужити, стати тим милосердним самарянином для наших людей. Саме тому в співпраці із Австралійською конференцією нам вдалося вже, я думаю, на сьогоднішній день близько півмільйона доларів зібрати, які переслали до фундації мудрої справи. І вони, зокрема, вже ці кошти втілюючи в ці через продуктові набори, чи також щодо інших тих добрих ініціатив, чи це евакуація. Людей з прифронтових зон, чи також щодо тих мобільних будинків. Тобто справді праця ця ведеться, і я бачу плоди цієї праці. Зокрема, тепер в Харкові, як ми були, скільки людей підходили із Вовчанська, які ділилися своїми тими історіями, що земля горіла, метал плавився, але вони хочуть вертатися. Хоч зараз Вовчанськ в окупації вони вже сьогодні хочуть вертатися, бо це є рідна земля, не зважаючи на те, що вони розуміють, що це практично на самому кордоні, але це є їх рідна земля, і хоч все втратили, все згоріло, вони мають цей намір вернутися, але от, власне, у ці продуктові набори для них зараз є дуже важливі, тому що саме завдяки цьому вони можуть мати якесь харчування. І також бачити своє життя не тільки в сьогоднішньому дні, але й також в завтрашньому дні? Ми багато говоримо про українську греко-католицьку церкву як про глобальну церкву. Але коли ж говорити про глобальність, як не з єпископом, який приїхав з далекої Австралії, як ви вважаєте, яких три основних виклики зараз стоять перед Українською греко-католицькою церквою? Очевидно, що це питання також і пов'язано з тим, що ми наближаємося до е, зустрічі єпископів нашої церкви. Буду говорити про Австралію, щоб це якось було так більш наближено. Угу. Обличчя нашої церкви в Австралії, воно вже є таке, скажімо, 60 років плюс. Це в більшості ті люди, які приїхали в 50-х роках. Які шукали кращої долі. Це також ті люди, які приїхали після війни в Єгославії. Тобто є в нас деякі парафії, де боснійці, але це наші люди, які спілкуються українською мовою. В Австралії дуже великий такий дух, антихристиянський дух, я би так вже сказав, велика секуляризація. І наші люди якось в тому всьому мушу визнати трошечки губляться. Ще старше покоління, воно старається якось триматися своєї віри, традиції, культури. Натомість вже молодше покоління, воно все-таки більше вважає австралійцями, розуміючи, можливо, що коріння є українське. Дуже часто вже якось затирається знання української мови, все-таки англійська мова. Стає займає перше місце. І тому те, що, можливо, ті деякі чинники, що ви говорите, дуже, дуже важливо пам'ятати, звідки ти походиш, своє коріння. Тому що, забувши своє коріння, ти просто втрачаєш велику спадщину. Говоримо про Австралію. Австралія як країна має 250-300 років. Все-таки ми зараз. Тут в Києві, і знаєте, від Київської Русі скільки вже понад тисячоліття. Справді, коли я ділюся із австралійцями, вони, вони відкривають зовсім по-іншому Україну. Так, зараз Україна вона є на всіх шпальтах. Колись більше знали Україну, може, як колишню країну Радянського Союзу. Зараз справді всі розуміють, що Україна це окрема країна, це є незалежна країна. Отож, перша річ це розуміти своє коріння, друга річ розуміти своє не тільки національне коріння, а розуміти своє духовне коріння. Ми вийшли із вод київського хрещення, яке є таким, знаєте, такою печаткою. Хто ми є? Ми є із Володимирового хрещення, де прийняли християнство. І понесли це християнство також, як в певний час апостоли до кінців світу. І зараз навіть я як єпископ, зокрема, ми в контексті зіслення Святого Духа, де всі апостоли розійшлися до кінців світу проповідувати Царство Боже. І, можливо, третя річ, яка є. Також має стати таким наріжним каменем. Це, як ми вже говорили, національне куріння, це духовне куріння, але й також певна, скажем, така пам'ять, я би сказав, пам'ять своїх традицій, пам'ять своєї культури, пам'ять того, що нам передали. Попередні покоління, оскільки дуже часто ми якось цю пам'ять вона затирається або в нас стараються її затерти. Отож, ну, я би так виокремив саме якісь ці такі основоположні принципи, які би мали стати таким наріжним каменем для наших вірних в Австралії, але я й думаю, це також буде дуже важливо і на інших континентах. І на завершення ваше правосвященство ми розпочали з вами це інтерв'ю із питання про те, з якими відчуттями ви поверталися на рідну землю. Продовж цього інтерв'ю ми згадали про тих людей, під ногами яких горіла буквально земля, але вони прагнуть повертатися до власних рідних домівок. Ви належите до чину, до згромадження найсвятішої збавителя, до отців редемптористів, харизмою якого є місійність. І очевидно, що вам, мабуть, не звикати до різноманітних подорожей і до зміни місця проживання впродовж свого життя ви були ігуменом у Івано-Франківську, також сповняли служіння у Сполучених Штатах Америки, тепер ви є в Австралії. І можливо це питання видасться дещо провокативним, але де є дім владики Миколи Бичка? Чи скоріше, чим для що для вас є дому? Моїм домом є е, те місце, де я проживаю, де я несу своє служіння. Е, ви все перерахували, забули ще Сибір. Сибір був моїм домом також, е, де власне наших людей знову ж таки радянська влада в 47-48 роках, так звана операція Запад, вивозили. І такий наш отець Василь Рудка ще в 59-му році, поїхавши в ті часи, де було глибоке підпілля, служити нашим людям. Був я в Сибірі, це був мій дім. Був я в Україні, чи це Франківськ, чи Львів, чи інші монастирі це був мій дім. Був я в Америці, це був також мій дім. Зараз я, наприклад, повертаюся з різних подорожей чи по Австралії, чи Новій Зеландії. Мельбурн це є мій дім. Проте, деколи я маю, знаєте, таку проблему, ти раном прокидаєшся, і ти так думаєш. Чи ти в Мельбурні, чи ти, чи ти зараз не знаю в Крайчорч чи Веленгтоні, деколи тяжко є приземлитися, в якому ти в якій локації ти є. Але після певного часу ти розумієш, що ти або в Мельбурні є, або ти знову ж таки десь відвідуєш наших вірних. Тому мій дім є там, де є я, де є наші люди. Де я їх відвідую, і справді вже багатьох людей наших за тих три роки я знаю, і це вже така свого роду духовна сім'я, де мені приємно бути, де я вертаюся залюбки. Це звісно, це не означає, що я вже забув Україну. Ні, Україна вона завжди займає велику частинку мого серця, але справді Господь мене туди послав. Я сам туди не посилався. Мене послав Господь, і саме тому сьогодні ми святкуємо Святого Духа. Святий Дух веде церкву Христову, власне, через єпископів, через священників. Найосновніше в тому всьому датися Святому Духу повестися, бо деколи людина така особа, що деколи ліпше знає, як то mm. вестися. Але Святий Дух справді веде і в дивний спосіб. І мене також в дивний спосіб він привів в Австралію. В країну, в яку я ніколи точно не збирався. Але Святий Дух мене повів, і в цьому є правдива п'ятидесятниця. Дякуємо ваше Преосвященство, за це інтерв'ю, за цю справді натхненну розмову. Сподіваємося, що вона буде також і надихаючою для тих людей, які її переглядатимуть, особливо для тих, хто сьогодні страждає від різноманітних викликів пов'язаних із війною. Адже справді переконання те переконання, що поруч з Україною залишаються. Люди, які географічно, можливо, десь далеко, але відповідно до своїх почуттів, відповідно до своєї підтримки, відповідно до своє, свого взаєморозуміння, вони є дуже близькими для нас. Тому нехай Господь справді провадить вас надалі у, на вашій життєвій дорозі, у вашому служінні, і у вас ніколи не зникне цього почуття рідного дому, де би Святий Дух вас не провадив. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!